сьогодні ми з вами приготуємо бендерики. І бендерики сьогодні будуть м'ясні. У мене вже є фарш, його 300 грамів, і також лаваш. Але ж ці бендерики, вони будуть корисні, тому що я буду використовувати лаваш з цільнозернового борошна. Також можна приготувати на сніданочок або на обід. На вечерю я би не рекомендувала, тому що, як не кажи, а вуглеводи вони нам не потрібні. Ну що, дівчата, давайте готувати. Готується дуже швидко, я впевнена, що і ваша родина теж це захоче скуштувати. Мені знадобиться фарш, у мене куриний 300 грамів, але він вже приправлений, тому що в мене в морозильці завалявся 300 грамів, думаю, треба дати йому раду. 300 грамів фаршу і одна упаковочка цільнозернового лавашу. Скільки піде лавашу, я вам скажу трошки пізніше. В цей час я вже включила свою духовку. Вона буде розігріватись до 175 градусів. І можна також це приготувати на пательні. Але ж в мене є духовка, я хочу їх саме так приготувати. Беру лаваш, тут 100 грамів, і нарізаю на невеличкі смужечки. Такі смужки десь, да, що ми вам з вами будемо гадати? Дивіться, в мене ж є можливість це все поміряти. І смужка буде 7 сантиметрів. Ну, я майже думала, що буде 10, але ж буде 7. І ось такими ж смужками я зараз поріжу лаваш. Лавашу в 100 грамів, у мене вийшло 7 штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 штучок, так? Значить, беремо одну, готується дуже-дуже швидко. Одна з глядачок, так, дивіться, беру одну столову ложечку і все це вимащую на смужку. Одна глядачка мені написала, що я від вас відписуюсь, тому що ви готуєте і їсте бендерики. Думаю, тю, якась дуже-дуже цікава жіночка, ну, думаю, це ж таке діло. Як тобі не подобаються бендерики, то хто ж тобі лікар? Все, дівчата, змастила, трошечки залишила на кінці, і тепер загортаю на кутик. Дивіться, так, так, так. І у вас і м'яско буде всередині, і ніде нічого не буде випадати. У вас залишилось ось так, взяли його сюди і завернули. Ось так. От. І такий трикутничок у нас з вами вийшов. І далі всі по черзі робимо бендерики. Пергамент, він з додаванням силікону. Викладаю свої бендерики на пергамент. Ось так, щоб вони дивились в одну сторону. Так, викладаємо. Він мені дуже подобається, такий пергамент. Воно нічого не пристає, не приліпає. Мені дуже-дуже подобається. Значить, одне яйце, точніше, жовток одного яйця я взяла для того, щоб смастити зверху, щоб була така хрустка і дуже красива скориночка. І зверху змащую бендерики жовточком. У мене
мене є ось такий кунжут, чорно-білий, і трошечки прикрашу кунжутом бендерики. І відправляю в духовку, на скільки хвилин, я вам скажу, коли це вже все приготується. А знадобилось мені 20 хвилин. І, як я кажу, вуаля! Бендерики готові. Смакують дуже-дуже смачно. Тому я вам хочу рекомендувати приготувати не тільки для себе, а й для вашої родини. Це неймовірно, неймовірно смачно. Смакота! Дівчата, дивіться. Дивіться, добавте сюди трошки сметанки. Ви вже чуєте, як це смачно? Я впевнена, що ви це чуєте. Смачного!